Змінились покоління трав на звищі замкової гори. А ми забилися на славу, що мали наші дяди. Земля не заховала сліду, дівочі босої ноги. І пам'ятають тільки древи, кранення князєвої руки. Той князь на ворога ушов першим, услід за ним йшла уся рать. І кожен вой одну мав мету – внучкам родину заховати. Дяди змагалися без стоми, каб спадщину нащадкам дати. А на поличках пласти пил, завети пророку обороняти. А ми, удячні потомки, сховали все у музей під шкло. Свою культуру, мову, казки, свою письменність, ремесло. Сховали скарбці так надійно, що більше нема чого казати. І вельми хутко привучились своїм руками не кранати. Чужую переняли мову, ім'я своє за так отдали. І от того, що мали протки, як от огню цураться стали. І ось стоїть Литвин понуро, без коронів, з сухою кроною. А я все жадаю думати, що прийме він своє былое. А я все жадаю вірити, що він до родного їм кнеться. І то, що під шклом музеї, храні, хай не рукою, серце. Другий верш я лепше почитаю, щоб нічого не забыться. Що? Так, він такий великий, ось, я лепше почитаю. Я називається «Бусел». Я взлетаю.